Майже 1000 вакансій. Обласна служба зайнятості опублікувала список затребуваних актуальних вільних робочих місць. Так, працедавці шукають трактористів, шевців, полісменів, водіїв, продавців, слюсарів та охоронників. Найвищий рівень оплати праці пропонують інспекторам поліції – понад 9,5 тисяч гривень, а найнижчий – продавцям дещо менше за 7 тисяч. У самому обласному центрі вже давно була проблема із браком кадрів для громадського транспорту. Яка ситуація із цим нині, говоримо із Миколою Ваврищуком, заступником Хмельницького міського голови. Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю. Власне, знаємо таке, що в громадському транспорті в місті Хмельницькому завжди існувала така проблема, що бракувало водіїв і в тролейбуси так само, і в маршрутки, бо то заробітна плата була не така, то умови, ну, власне, шукали ви. Чи є зараз із цим проблема, чи вона вирішилася і як вдалося це зробити? Наразі можна констатувати, що гострих проблем з дефіциту кадрів на маршрутки, на тролейбуси немає. Тут є два фактори. Перший фактор – це, звичайно ж, війна. В зв'язку з цим нами було зменшено кількість виходу саме транспорту. Це було зроблено в березні. Якщо зазвичай ми випускали орієнтовно 80 тролейбусів, в березні було 50 тролейбусів, зараз ми збільшили до 65. Точно така кількість зараз і виходить. Розглядаємо можливість збільшення ще кількості, перепрошую, але загалом водіїв наразі вистачає. Ми отримали кілька нових, до нас звернулося кілька нових водіїв з окупованих територій. Це вже підготовлені водії, які мають безпосередньо вже ту кваліфікацію, яка необхідна. Тому орієнтовно 5 водіїв до нас перейшли на роботу, наше комунальне підприємство. Ну і менше суттєво стало безпосередньо міграції в Польщу. Це завжди нам заважало. В місті Хмельницькому, думаю, загалом в Україні отримати кваліфікований персонал. Наразі водії менше виїжджають, тому що є заборона виїзду для чоловіків 18-60 років, тому менше виїжджають. Ну, дійсно, можу констатувати, що наразі гострих проблем немає. Ба більше, ми зараз запускаємо групу на навчання, маємо 17 осіб, які хочуть стати водіями тролейбусів. Відповідно, найближчим часом, я думаю, протягом 2-3 тижнів таку групу буде запущено. Ну і принагідно також звертаються, якщо є бажаючі дійсно бути водієм тролейбуса, ще є можливість записатися в групу і навчання орієнтовно 2,5 місяці, тому що це специфічне навчання, яке стосується безпосередньо тролейбуса. Це приємні насправді новини, те, що і люди мають роботу, і вакансії так само вже заповнені, але є й неприємні, а це зростання вартості щонайменше дизельного палива. Так, ми теж фіксували, що щонайменше на 10 гривень десь зросла ось ця вартість, натомість плата за проїзд залишилася сталою. Як довго вона такою залишатиметься, і чи вже звертаються перевізники, приватні перевізники, наприклад, до міської ради із тим, аби підвищувати ось цей тариф, чи все ж таки розумієш, що зараз війна? Дійсно, ситуація непроста. Паливо не лише паливо подорожчало. Це зв'язано якраз із питанням росту всього і запасних частин. Це зв'язано і з питанням росту і самих транспортних засобів вартістю. Тут ситуація наступна. Ми взагалі не розглядаємо питання підняття вартості у цей складний час. Ми розуміємо перевізників, тому що комунальне підприємство, яке у нас, є чітким таким показником, і ми чітко можемо бачити ситуацію, яка дійсно є на всіх підприємствах, в тому числі приватних. Звичайно, складно, звичайно, непросто. Ми деякі дотації робимо з бюджету підприємствам, невеликі, але робимо для того, аби підприємство могло на плаву триматися. Є розуміння в перевізників, що ситуація складна і важка. Є розуміння в усіх абсолютно, я їм за це вдячний. Ба більше, багато перевізників, і в тому числі комунальний, щодня працює з гуманітарними місіями і доставляє, перевозить всіх, кого потрібно, в будь-які точки, куди це потрібно. І розуміння це є. Наразі ми не розглядаємо, попри таку складну ситуацію, підняття будь-якої вартості проїзду. Тому що є інша сторона – це люди, які сьогодні теж
досить складній ситуації. Не лише хмельничани, а й люди, які приїхали до нас в Хмельницький. Усім зараз непросто. Це той період, коли треба зціпити зуби і згорнути абсолютно всі непотрібні витрати і відпрацювати для того, щоб не піднімати ціни. І, власне, в цьому ж контексті, що із оновленням автопарку, бо ну, Хмельницький насправді довгий час мав плани, які втілював життя для того, аби і комфортніше було і хмельничанам, і гостям нашого міста пересуватися вулицями. Зараз взагалі це все абсолютно на паузі, чи якісь були вже законтрактовані поставки і, можливо, чекаєте на них, чи вони десь нещодавно прибули, чи все поки на паузі? Наразі дійсно був проведений тендер ще до війни. Ми мали підписані угоди щодо постачання 8 автобусів середньогабаритних. Це орієнтовно стоячі і сидячі пасажири біля 50 осіб. Ці договори знаходяться на стадії виконання. І крім перевезення пасажирів, я вже зазначав трошки раніше, що ми займаємося великою кількістю перевезень, це стосується гуманітарних місій. Ми багато людей з території бойових дій перевозили і далі перевозимо. Це стосується інших речей, про які не можу тут говорити і не хочу, але ну, це дійсно великі, хороші гуманітарні місії, тому нам не вистачає транспортних засобів. І транспортні засоби, які ми хотіли купувати, нам дійсно зараз необхідні. Є питання наразі поки що з оплатою їх, тому що ми визначаємося спільно з фінансовими органами, чи це є захищена стаття, чи не захищена стаття, тому що зараз насправді дійсно з бюджетом державним і відповідно це переноситься і на регіони досить проблемно. Ми маємо все ж таки надію, що ми зможемо їх оплатити, тому що ці автобуси дійсно необхідні нам. Інший проект купівлі тролейбусів, які ми планували реалізувати в 2022 році, він на стадії подальшої роботи. Це не означає, що однозначно прийнято рішення його реалізовувати або прийнято рішення не реалізовувати. Він в стадії підготовки. І ця підготовка, згідно наших графіків, буде тривати до 5 серпня, коли експерти компанії Ernst & Young зроблять звіт для того, аби банк, Європейський банк реконструкції та розвитку міг прийняти остаточне рішення щодо надання нам кредиту, а місто, в свою чергу, могло прийняти рішення щодо закупівлі цих 50 тролейбусів. Єдине, хочу зазначити, що вже під час воєнного стану, який зараз діє, ми звернулися до Європейського банку реконструкції та розвитку, і вони з розумінням віднеслися щодо відсотків, які теоретично можуть бути у кредиті. І це можуть бути вже навіть не три, а ми розглядаємо і, можливо, і нижчі відсотки щодо фінансування. Це ну, можуть бути приємні дуже цифри, але знову ж таки остаточне рішення буде прийматися після опрацювання, після 5 серпня. Ми будемо бачити, яка ситуація і в країні, і будемо бачити усю тенденцію. Я дуже сподіваюся, що на той час ми вже зможемо точно говорити про повну нашу перемогу, і тоді тролейбуси в місті Хмельницькому будуть нові. І останнє запитання. Кожної неділі, яка наступає після Пасхи, поминальні дні, і, зокрема, в місті Хмельницькому так само, щороку організовувалися і довезення до кладовищ, які є. І от зараз бачила, наприклад, що поліція вже, не знаю, чи вам вже, наприклад, до міської ради вже надходили такі звернення, поліція рекомендує людям утриматися від відвідування кладовищ, тому що ми бачимо, що нічим не гребує, нічого святого ворога немає. Чи позиція міської ради з цього питання, чи буде ось і довезення, якщо ну вважаєте, що в нас більше спокійна територія, чи все ж таки ну зачекаєте, а тоді будете озвучувати власне ось позицію щодо ось цього? Немає на сьогоднішній день в Україні безпечних територій. Ми це всі розуміємо, і більше того, як ви вже зазначили, ворог системно робить аморальні речі, про які навіть говорити важко іноді і сприймати це все. Тому наразі остаточне рішення не прийнято. В воєнний час рішення ніхто наперед не озвучує і не говорить. Я думаю, що все ж таки будь-яке рішення, яке буде прийнято, тут варто зважати на те, що провокації можуть бути від ворога. І це є символічний момент провідна неділя. Я думаю, що і
такий символічний момент відвідування своїх рідних і близьких може бути і під час робочого тижня, і в суботу, і в неділю. Звичайно, якщо буде прийнято рішення, що воно буде організовано, проведено, то транспорт буде забезпечений, про що буде повідомлено заздалегідь там за день обов'язково. Але знову ж таки, користуючись моментом, звертаюсь до усіх, не робити скупчень, не робити організованих таких заходів, не приходити всім на визначену годину у великій кількості. Все ж таки, знову ж таки, хочу повторити, що це символічна річ. Ми, якщо пам'ятаєте, позаминулий рік, коли пандемія розпочалася, теж закликали не приходити. Я вдячний всім, хто тоді відреагував. Ми дійсно перенесли такий поминальний день на червень. Я сподіваюся, що хмельничани будуть зважати на такі застереження і теж не будуть такі скучні роботи. І дійсно прийдуть і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю для того, щоб ворога не було можливостей таких провокацій зробити. Вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і що ми змогли насправді багато чого проговорити. І також нашим глядачам нагадую, що відслідкувати ось, що буде із поминальними днями, можна буде так само і в телеграм-каналі міської ради, і на сайтах, і в Фейсбуці. Тобто чимало є зараз джерел для того, аби це перевірити. Вам дуже дякую, що доєдналися.